боксер команды «Американские нокауты» Эрос Коррера. Красный угол ринга приглашается боксер команды «Украинские атаманы» Денис Шкаруба. Команда лучших сердцем храбрых и отважных сплотила воедино в себе воинов бесстрашных. Братьев по духу, ведомых одной целью. Глаза горят у них, жажды боя и стремления. Нет ничему радости битвы, назад ни шагу. Любой из них продемонстрирует свою отвагу. Команда украинских атаманов уже здесь. Живущая по принципам, нас потом исчезнет. Заложим венок этот воинский дух. Ведь грязных имена произносим бояли слух. С настроем мощным они приходят сам. И ни один ни разу не сказал, что он устал. Каждый день до последней капли пота. С утра до вечера идет тяжелая работа. Понюхавшие пороху, знающие привкус крови. Они сбивали кулаки, превозмогая боли. Все как один сильны, тут не держат славы кругом. Привыкли верить только делу и не верить слухам. Из веры в сердце, под флагом желто-синим. Из гордости за казаков они черпают свою силу. Дух закален, горячий шлам из поединков. Этот бой обслуживает судьи Рахимжан Рузбаев, Казахстан. Владислав Малышев, Россия. Рене Джаст, Словакия. Роланд Юхаш, Венгрия. Ясар Чинар, Турция. Рефери в ринге Ларс Бровил, Дания. Сидя в ринге, боксер из Соединенных Штатов Америки. Ему 20 лет, рост 155 сантиметров. Победитель Олимпиады Америки Эрос Каррера. Красного угла ринга боксер из Харькова, член национальной сборной Украины, 24 года, рост 160 сантиметров, призер национального первенства прошлого года, победитель многочисленных международных турниров. Для него это первый бой в составе украинских атаманов. Давайте поддержим его аплодисментами. Денис Шкаруба. Ну що ж, з Богом, так, В'ячеславе, розпочинаємо перший двобій, дебютний у цьому сезоні. Четвертий сезон, загалом, нагадаю, всесвітній серії боксу. І другий для нашої команди. І погляд Дениса Шкаруби на ваших екранах. Да, серьезный взгляд, несмотря на то, что бой демонстрационный, напоминаю. Мы уже, можно сказать, лидируем со счетом 1-0. Так уж получилось, такое бывает. Но впереди у нас, напомним, еще 4 обоя, в которых, в общем-то, и выяснится, кто же победит в этой матчевой встрече. Ну так ж, досить багато нововведень у всесвітній серії боксу із цього сезону, про яких ми вам вже згодом будемо розказувати. Ну, в принципі, то нічого не змінилося. Як бачите, все майже професійно, без шоломів. Ну і Денис Шкаруба, його дебютний двобій і взагалі щодо команди у цьому сезоні, ще більше справжніх українських атаманів додалося у команди, тому що, ну, перше нововведення – це 10 вагових категорій. Да, действительно, сейчас всемирная серия бокса мало чем отличается от любительского бокса как такового. И там, и здесь уже 10 весовых категорий. То есть команда разделяется на две подгруппы С1, С2. Сегодня у нас С2 выступает. Пішов Шкаруба, харків'янин, як ви чули від нашого колеги Сергія Бриля, харків'янин, наш український атаман.
йде вперед. Хоча й маємо, як ми вже сказали, біта, в принципі, ну не товариський. В боксі, мабуть, такого немає, так не скажеш, але певний штраф мають американці через те, що неуважно читали регламент і привезли, заявили боксера, якого, в принципі, не могли заявити. Ось через це ми вже виграємо 1-0, але, ви знаєте, для Дениса Шкаруби це нічого не означає, тому що ця людина звикла доводити все у рингу, що й робить із перших секунд свого перебування, свого дебюту у складі українських атаманів. І розуміє, ось вона права заходить через руку. Ерос Кареа розуміє, кто такие украинские атаманы. Да, ну действительно, было очень интересно узнать, какой будет состав у американцев. В прошлом сезоне они оказались, можно сказать, аутсайдерами. Хотя это громкое название, американский нокаут. И, в общем-то, Америка не должна пасти задних в этом направлении. Но так уже случилось в прошлом сезоне. В этом сезоне ситуация у них... А получше. Они взяли много легионеров. Посмотрим, что у них получится. Ну а в целом, конечно, сейчас хороший левый боковой от Шкаруба проходит. Но мне кажется, что и на зустрічу отримав Шкаруба, отримав десь там на область. Ну и начинает так, что Раскареа, что первые хвилини были, в принципе, за украинским атаманом, как зараз він корпус закрывает и идет вперед. Шкаруба. Член національної збірної, можливо, наш наступний олімпієць. Просто не відпускає у першому раунді. Все може бути. Напомним, що в будущому, на следующую Олімпіаду в Рио-де-Жанейро, олімпійські ліцензії будуть розігруватися во всемирній серії бокса. В основному. А також в... так называемом формате АПБ в профессиональном боксе, который все никак не откроет. Аиба. Ну, завершено. Перший раунд нелегкого поєдинку на зустрічних, хоча, знову ж таки, початок поєдинка був за нами, центр ринга був за українським атаманом. Ось він лівий в щелепу. Да, як пішов на кінт. Шкаруби, Кореа. Повівся, так, як то кажуть, розгойдав його Денис. Ну, а ще здесь один тоже видим, прямий на зустріч. Просто ліву руку опустив американець. Ну і тут Денис лише зриває аплодисменти. Тут раунд, будемо казати, що все ж таки за атаманом. Руки подними, ліву його штрикай так, щоб короткий. З уклоном бій. Або опережай його, якщо після його удару перехватує, 2-3 удари, набрасує, розумієш? Все нормально. Ну, передня ручка должна что-то показывать. Ну и вы чули подсказки нового головного тренера украинских атаманов. Валентина Соболевский был на ваших экранах через ручку. Так он сказал Денису. Ну, я думаю, Денис так само все прекрасно понимает. Потому что с швидкістю, как то бачимо, цього хлопця все добре. Єдине, что, в принципе, таке нове, В'ячеславе, так? Ну, для Дениса 5 раундов без шолу. Да, придется привыкать. Вообще идет такая тенденция. Аиба делает все для того, чтобы любительский бокс практически невозможно было отличить от профессионального. И вот этот формат ВСБ всемирной серии практически такой переходной период. Пошел вперед украинец. Прошел удар слева от него. Клинчует американец. В общем-то, достаточно ровные соперники. Мы видим, американец очень даже непростой, техничный, многоударный. В Корее, бачимо, якийсь не дуже той американець, так, за прізвищем. Хоча сам ось нам розповідав, що дійсно американець. Хоча й один з небагатьох, так, ну, забігаючи наперед. Сьогодні, в принципі, то USA нокаут, це не... Американцы вообще многонациональная сборная. Там могут быть какие угодно имена. Ух. Да, конечно, что-что, а нужно признать, что американцы очень хороший, хлесткий, акцентированный удар. Соперника сейчас хорошо работает корпусом украинец. Мы видим, несмотря на то, что бой так называемый демонстрационный, а страсти
Очень даже кипят в ринге. Ничего еще не понятно. Яким би не був поєдинок, якби має на увазі, який би характер наносив удари справжні, боляче по-справжньому, ти розумієш? Нагадаємо, що була вже у нас така ситуація. На встречу поймав Шкаруба. Коли Микола Буценко так достроково виграв у Даніеля Лімоне у півфіналі всесвітньої серії боксу, але тоді Лімоне не взяв вагу, але вже вперед. Боксом ми мали плюс один. Сьогодні трошечки інша ситуація, але ви бачите, що це ну нічого не означає, тому що, як ми вже сказали, і удари справжні, і боляче по-справжньому, та й кров справжня. Ну і Шкаруба, на нього слід дивитися, він закриває, так, В'ячеславе, пам'ятаємо, у попередньому сезоні у нас були проблемні. Ця вага, найлегші хлопці, як бачимо, що підтягуємо молоденьких, зовсім молоденьких хлопців, збірників національної збірної України, і що вони демонструють дуже серйозно. Бокс, і це ще раз свідчить, яка школа боксу на Україні. Ми будемо продовжувати казати, що ми найсильніша нація боксу. Ну і тут пішов бійка, навіть так, В'ячеславе, не бій. Так, Георгій, правильно. Да, ніхто, в общем-то, тут не сдает позиции, каждый хочет победить, нужно отдать должное обоим соперникам. Бой действительно очень интересный и зрелищный у нас получается. Второй раунд закончен. Ну, завився у другому раунді, відверто завівся Шкаруба. Давайте ще раз дивитися усі найсмачніші епізоди другого раунду. Тут знову щелепа. Ну і тут правою не дістав, але ліва назустріч. Просто викинув у цьому епізоді вже ліву руку наш Денис Влучев. В этой весовой категории пока что у нас атаманов представляет только три боксера. Самая такая проблемная, можно сказать, категория. Помимо Шкаруба Дениса, Владимир Степанович Продівус на ваших екранах. Ельбрус Тедеєв. Так ж майже весь сезон ми його спостерігали у попередньому сезоні. Постійно ходить, постійно підтримує команду українських атаманів. Ну і третій раунд, третій екватор двобою. Так ми вже звикли за першим сезоном, що навіть перші два раунди можуть нічого не означати. Тому що у третьому кожен із боксерів може все повернути на свою користь. Да, ну и пока что нам не демонстрирует счет судейских записок. Мы, к сожалению, его не видим. А напомним, что как и в любительском боксе, так и в формате ВСБ, сейчас у нас пятеро судей решают судьбу поединка, но только три из них будут учитываться. И причем этот учет ведет специальная компания, специальная программа, которая случайным образом выбирает из пяти только трех судей. Тобто, это было сделано для того, чтобы... не знает, чьи оценки будут враховывать. Да, никто не знает, и все это сделано для того, чтобы избежать каких-либо необъективных моментов. Ну, дякуємо. Це ми вже бачили у попередньому сезоні, зокрема у фіналі. Досі ми не можемо з В'ячеславом забути той фінал. Я думаю, ніхто не може забути. Всі розуміють, що тоді повинні були чемпіонами становитися українські атамани. Но казахи все зробили для того, щоб виграти. А самий головний момент, вони договорились з ВСБ і зробили фінал із двох матчевих встреч. Хоча во всіх предыдущих, да і в цьому, вот, в нинішньому, фінал буде состояти із одної матчевої встречі, яка, кстати, пройде в Києві. Совсем недавно об этом стало известно и очень приятно. Конечно, хотелось бы, чтобы атаманы пробились в этот самый финал. Для этого есть все підстави. Знову ж таки, если повертатись, у нас много новичков у команды. Еще главное, что Валентин Соболевский сказал, что есть легионеры, але все понимают нашу мову. Все могут выслушать. Все російськомовні, деякі навіть українською розмовляють, це ми вам розкажемо. Тому була така ставка. Не лише знайти гарних легіонерів, щоб розмовляли вони і розуміли. Це також дуже важливо. Ну і ось те, що ми казали, В'ячеславе, не такий вже і легкий третій раунд для нашого боксера.
Но на самом-то деле мы слышим, и кто смотрит по-настоящему, что происходит в ринге, видит, что в Украине сейчас выглядит гораздо лучше. Остановился Каре. За счет ног постоянно смещается, меняет углы своих атак и имеет преимущество. Если начало было действительно достаточно сложным, то сейчас уже можно говорить о каком-то преимуществе. Эшкаруба. Главное, не застаиваться на месте. Хороший левый боковой. Ну и третьему, якщо я пропускав, наш Шкаруба дуже багато у торсу тримав з двох, з обох боків. Ось тут Корея намацав шлях до торсу нашого спортсмена. А Шкаруба продовжує ось, якщо і бити, то лише в обличчя. Суперник, хоча і там двічі, здається, мені і в торс також попрацював. Ну, дуже важкий третій раунд. Давайте ще раз подивимось. Ну, тут навіть як сказати, на зустріч, просто бійка. І завівся, що хочеться сказати. Ось у третьому раунді пропустив декілька ударів Шкаруба і завівся. По-спортивному будемо сподіватися, що завівся. Також хочемо звернути вашу увагу на завтрашній ефір програми про футбол. У своєму найексклюзивнішому стилі про футбол пропонує інтерв'ю президента Донецького Шахтаря Рената Ахметова. Дивіться все це завтра у профутболі о 21:30. Ну що, примітили в углу українських атаманів, що остановився немного американец. Не такой он активный. Ну и мы снова слышим ему подсказывать, чтобы он не стоял на месте. Это главное оружие сейчас украинца. Передвижение по рингу. Сбивать с толку соперника. Понятное дело, еще раз повторяем для тех, кто присоединился, что этот бой демонстрационный, но он очень важен в плане того, что нужно одержать в нем победу. Психологически очень важно уже в первом бою. Ну а для Шкаруби також дуже важливо, В'ячеславе, відчути ринг, відчути 5 раундів. Ну, набити суперника, так що це не відкидаємо, тому що, знову ж таки, перші 2 раунди, за Шкарубою. У третьому є питання, ну і четвертий, вказували, наші тренери не заводься і пильнуй. Що головне, тому що також у третьому раунді просто почав рубитись Шкаруба. Как в любой сборной есть первые, вторые, третьи номера. Естественно, каждый боксер сейчас будет пытаться доказать свою пригодность, выйти на первые позиции. Шкаруба. Мы видим один из таких. Очень хочет продемонстрировать свои лучшие качества. Одно дело тренировки, сборы, одно другое дело совсем настоящий бой. Пішов з двійкою вперед в цьому епізоді, те, що вимагають тренери, із кроком вперед, із лівою рукою вперед, Шкаруба на зустріч супернику. Ось тоді, коли суперник руки опускають, що ви помітили, Корея із тих, хто після удару одразу чомусь не повертає руки на місце. Є ця 1-2 секунди у Шкаруби для того, щоб одразу ж контрвипад. Але тут пропускають в цьому епізоді. Ну, у нього взагалі манера защиты своеобразная, американская школа, любит опускать руки, видим, левая вообще висит непонятно где. Вот. Но при этом он работает корпусом. В любом случае, такая защита американца на руку украинцу, у которого руки-то на месте. Работает он из-за блока. Нельзя останавливаться. Американец активизировался, пошел вперед. Характер хлопца и емницы, бачим, но и... Сказывается, конечно, уже усталость в действиях обоих боксеров. Ну йде вперед, ну справжній чоловік, Денис такий, як Пірінчик, бачимо, що десь щось схоже є у Шкаруби. Не встигає ось в цьому епізоді, у цих епізодах вже пірнати під руку. Ось тут вже пройшло. Він відчув суперника, Шкаруба вдалося пройти під руку, але... І американець піднімав праву руку, бачимо, і на публіку підіграв Корея.
Четвертий раунд набагато вдаліше захищався американець, ніж у перших двох, коли ініціатива була у Шкаруби. От тут права зайшла від американця. Ну і вище. За зростом, маю на увазі, є американець, можливо, тут є те, що руки довші, грає свою роль. Ноги удари, виривай на кучу, зубами, ровний раунд, легче і швидше, заряджайся на удари. Шкет, останній раунд, покажи по хазяйству, дихання його, вот это дом на хазяйству. Раз, два, раунд, давай, давай, забирайся. Ну что ж, я надеюсь, вы слышали, что подсказывали украинцу. Там настраивает нашего атамана на серьезный финальный раунд, потому что, по мнению угла, все пока что ровно. Нужно вырывать победу. Постарше выглядит американец, но на самом деле ему всего-то 20 лет. Денису Шкарубе 24 года. Левый боковой сейчас пропускает Корео. Напевно, зараз, мабуть, головні слова у Кубули від тренера, що ти господар. Ну тут також такий характер українських атаманів, знають, як їм кажуть, що бій рівний. Зрозуміло для чого, щоб ані на секунду не відчував себе якось вільно у рингу наш Денис. Ну і тут четвертий-п'ятий раунд, саме центр рингу займає американець. Хоча також із тим, як швидко може Шкаруба розірвати цю дистанцію, хто у центрі ринга жодної ролі не грає. Знову на ногах українець, віддав він центр ринга. Напомним, що впереді нас чекає легка весова категорія. Павел Іщенко, наш чемпіон Європи. На последнем чемпионате, который взял золото, единственный из сборной Украины. И Бахтиджон Султонов. Два узбека в пятерке сегодняшней американских нокаутов. На отходах снова работает Денис. Что пропускает, отдал инициативу американцу. Ну, мабуть, Вячеславе, второе дыхание у американца, такое впечатление. Вирішальні півтори хвилини, а зараз це дихання і треба збити. Одним ударом можна, принаймні, це зробити, спробувати зробити. Денис лунає тут у палаці спорту. Поддержка однозначно нужна нашим атаманам. Напоминаем, что эта матчевая встреча проходит во дворце спорта в Киеве. Ну і також нагадаємо, що у попередньому сезоні був забитий тут палац спорту і у чвертьфіналі, тим паче у півфіналі, взагалі жодного вільного місця. Ви розумієте, які були це бої, я думаю, добре пам'ятаєте. Ну і один з тих героїв того півфіналу, Ростислав Архипенко, сьогодні все попереду у хевівейті. Ми також побачимо сьогодні і бій Ростислава. Так, один із найінтригуючих бойов. Как обычно, у нас все идет по нарастающей. Впереди своя категория до 60 килограмм, потом до 69, до 81 и супертяжа. Концовка пятого раунда. Отдают все силы оба боксера. У украинцев сил осталось немного, но он уже так на морально-волевых сейчас боксирует. Та и у американца дыхание достаточно важкое, но останние секунды. Ну, согласитесь, что все-таки американец выглядел посвежее по концовке этого боя. Этот бой демонстрационный, мы не узнаем в нем победителя, но зато мы познакомились с Эросом Каре, мы познакомились с Денисом Шкарубой. Они оба продемонстрировали свои качества, и теперь можно делать определенные выводы. Тут щелепа пройшла ліва через руку від нашого харків'янина. Ще раз, ну подивіться, як лезом, так?
Ну, повернув руку нормально, я так не могу делать. Ну, якщо так згадувати, ну, Корея багато, мабуть, по корпусу влучив, якщо набирав балу, ось завдяки саме, ну, це вже останні раунди, четвертий-п'ятий, а це тріючка, яка пройшла єдина, здається, за весь бій від Корея у п'ятому раунді. Наш Денис набагато більше попрацював із обличчям суперника, а Корея влучав і розумів, як працювати із торсом нашого Дениса Шкаруби. Ну і на зустрічних, що приємно бачити у першому ж двобої, і досить яскравим був цей бій. Та я смотрю. Подожди, нічого хорошого. Напевню, що следующая матчевая встреча должна у нас була пройти против немцев на виїзді. Та ні, він не розрішив, що. Там попробуйте. Но немцы воспользовались своим правом перенести одну матчевую встречу, и они перенесли именно встречу с украинцами. Тобто до завершення сьогоднішнього, до завершення року у нас дві домашні зустрічі, про які ми вам дещо пізніше розкажемо. Ну, тут так сильно бив наш боксер, що не може досі зняти рукавички у нього з рук. Ось нарешті це вдалося зробити. Ну і ви чуєте, як вітають нашого українського атамана. Дами і господа, рішення судді. Judge 2, 45-50. Judge 3, 45-50. Judge 5, 46-49. And winner by unanimous decision, Eros Correa. Вы слышали единогласное решение. Практически все раунды большинство судей отдали американцев. Снова-таки не стоит расстраиваться, конечно же. Поединка был предрешен еще вчера на взвешивании, поскольку американская команда допустила грубейшие ошибки в ходе оформления, процедуры оформления и не подала за 10 дней заявку на Эроса Каррера, то автоматически этот балл переходит в командный за счет украинских атаманов. 1-0! Украинские атаманы впереди!